смотрел. Матч билось. Вообще, ну, все, хорош. Пострел! Шитра. Да вообще чеки-бомб. Вообще... Посередині. Якщо ж мати робити на ту руку, не було приготовившись, дали запобіжника, прицелились, кажете постріл, робите яким постріл. Там треба встати сюди. Ось нас пересадають. Ось 500. Ну, пуля попала, це вже не ваша проблема. Ну, лучше, коли посередині, типу, один посередині. Туди, на ісход. Так, от ти перший вибіг, типу, ти прикриваєш, вони перестають.